А це сумні для окупантів результати чергової російської бензан-атаки на мотоциклах на позиції 205-го батальйону тероборони Збройних сил України. Противник там оказывает ожесточенное сопротивление, бежать з занимаемых позицій он не собирается. Осінь дослідники зазначають, що кількість знищених мотоциклів та баги окупантів за попередні два тижні значно зросла, навіть незважаючи на виснаження запасів китайських гольф-карів. В той же час дослідники вказують, що в цілому кількість російських втрат військової техніки за два тижні зросла в рази. Зараз, перед початком осінніх дощів, росіяни намагаються максимально використовувати цю легку техніку, оскільки потім використання мотоциклів та баги стане практично неможливим. Противник за минулу добу успіху не мав, це надзвичайно великий позитив. Надзвичайно великий позитив, тому що один з вітинків на Харківщині є дуже складним. Це Куп'янщина, де противник застосовує неспівмірну кількість сил та засобів до того результату тактично, яку вам вдалося отримати на полі бою. Втрати шалені ворога, але водночас він продовжує тиснути. Силам оборони вдалося відстояти цю ніч достатньо ефективно, незважаючи на дії противника, яку не мав. Всі позиції залишаються за нами і ведеться системна робота щодо призупинення можливості противником просуватися далі. Це є дуже-дуже добре і безмежно дякую своїм колегам за той оптиміст, який у них є, за ту роботу, яку впроваджують. Нічні зміни, вони дуже і дуже бувають цікаві, як з точки зору виконання бойових завдань, так і комунікації між собою. Коли ви чуєте там привітання один одного в ефірі, зокрема в радіоефірі, з успішно виконаним завданням, це дуже мотивує. Зрозуміло. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, саме з Харківщини прийшли такі в'єтконгівські новини від різних військових, ми вже це теж чули. Це досвід ще Першої світової війни, тобто рити тунелі. Ну, в Авдіївці ми бачили, як вони це використали на невеликій ділянці, а в загалом це ці всі тунельні ходи і способи пробратися або підірвати, це ж якраз найбільше заважає саме вам, бо, як то кажуть, туди дроном не сильно залетиш. Копають нори вони, наскільки це велике явище і масштабне на Харківському напрямку? Власне, що стосується можливості противником копати, він завжди робить це більш ніж якісно. Інженерна підготовка один добре, фортифікаційні споруди, противник має можливості також готувати якісно. Що стосується прокопування тунелів в певних ландшафтних місцевостях, звісно, противник дається до таких тактик. І, зокрема, це стосується і проколів під залізною дорогою. Для противника важливо мати додаткові маршрути пересування, висування і можливості накопичуватись перед нашими бойовими порядками для вчинення активних ударно-штурмових дій. Але так чи інакше, засоби, зокрема безпілотних систем, які є в силі оборони, при надійному виявленні таких міст, проколів, зокрема, дають можливості спрацьовувати достатньо секторально точно. Інколи буває так, що в одне укриття забігло 7-8 окупантів, от саме таке, да, в проколах, зокрема під логістичними шляхами. І після чого за ними залітає в півдрон з потужним боєприпасом, як наслідок завалюється і тунель, і всі, хто в ньому були присутні, ліквідуються. Тому на будь-яку дію завжди є протидія, і на будь-яку тактику противника ми завжди знайдемо, як його переграти. Всьому потрібен, звісно, час, але сили оборони роблять і на сьогоднішній день неможливе. А крім НІР, якісь антитепловізорні плащі, пончо, щось таке вони використовують на вашій ділянці? Чи ще до цього не дійшло? Бо в телевізорах своїх вони вже про це рік показують. Вони застосовують, в залежності від підрозділу, переважно це підрозділи, які більш-менш елітні в російських окупаційних силах. Це там десантники і решта з тим. До речі, приватні військові компанії типу «Шторм-Зет», окремо їхні підрозділи, які спеціально підготовлені, також застосовують тактику різної матерії, яка унеможливлює спостереження з тепловізійних камер, зокрема з дронів. Але завжди все сипеться на виконавцях, тому що зверху на окупанті надінуте і пончо, а знизу його черевички видно, як переміщається. Знаєте, як, ну, можливо, це неправда, ну, неправильно було б так порівнювати в складних військових темах,
де все рахується можливістю зберегти людське життя, забрати життя ворога. Але тим не менш, як в мультфільмах, знаєте, про плащ невидимку. От так от якось діє окупант. Тому, незважаючи на ті тактики, які вони застосовують, і, зокрема, на плащі, на інші маскуючі, так чи інакше нам вдається їх виявляти і нищити своєчасно. Тому, знову ж таки, це стає можливо за рахунок підтримки українського суспільства, української нації, які даєте нам все необхідне. Зокрема, і ми маємо подібного роду плащі для виконання бойових завдань. Тож, друзі, дякую вам. А ми розуміємо, що от мають ті плащі ті, кого шкода, та? Тобто цінніші якісь їхні кадри вони отримують. Якщо ми вже говоримо про тих, кого цінують, то розуміємо, що і своїх не особливо росіяни цінують, а коли десь залучають з інших країн, особливо із африканських країн чи з Азії, десь Північної Кореї, то взагалі, напевно, на них і байдуже. Чи вояків із Північної Кореї ви вже бачили, чи є вони на вашій ділянці? Бо є такі припущення, кажуть військові, що якщо вже кількох нібито тих, хто допомагає, хто підказує, як користуватися зброєю, бачили, то, очевидно, і простих військових рядових теж можуть звідти почати завозити. Ну, об'єктивно складно сказати, що щодо перебування вояків з Кореї. Але якщо є такі сигнали, значить, відповідно, 100% вони можуть обслуговувати певний вид озброєння чи тої чи іншої техніки, яка поставляється за рахунок країни-партнера Російської Федерації. Ну і, звісно, живої сили саме в моменті підготовки ворогу також бракує. Відповідно, так чи інакше, вони, за моїм переконанням, будуть намагатися залучати контингент з інших країн. Час покаже, я думаю, що якщо вони є вже в Україні, зокрема на тимчасово на підконтрольних територіях, в найближчі перспективи ми про це будемо знати. І тоді будуть ряд питань, зокрема, до наших партнерів з приводу можливості роботи на території України іноземних інструкторів для того, щоб спростити логістику і підняти якість підготовки нашого особового складу. А також, зокрема, це і приватні компанії. Я вважаю, що вже давно пора долучати тих, хто бажає служити на благо України, але за додаткові дивіденди. В цьому якби нічого поганого немає, на це треба шукати ресурс. Пане Юрію, цікавить ваша думка в рамках того, що можна озвучити, до і, напевно, ви з побратимами не раз про це говорили. Ще раз хочу повернутися на Куп'янщину і, відповідно, ось цей ривок ворога на лівий берег від Табаївки через Піщани, і фактично вони вже на лівому березі ось цього Оскілівського водосховища. Наскільки є можливість, як то кажуть, відбити їх з правого, бо нам пояснювали, що правий берег є вищим, хороший з точки зору утримання в лінії оборони. Наскільки є можливість зрізати оцей їхній клин? Він називається в народі пісун. По клинам то складно назвати. Це в нас клин, коли ми вклинюємося в бойові порядки противника, а в них то інша історія. Скажу вам так, що противник намагається максимально дійти і зайняти плацдарм на лівобережній Куп'янщині, але станом на сьогоднішній день йому не вдалося це зробити. Він не закріпився на лівому березі річки Оскіл, визначеному маршруті. Силами оборони вживаються заходи щодо стабілізації ситуації. На минулому тижні, не пам'ятаю, обговорювали з вами, близько 50 одиниць техніки, легкоброньовані і броньовані, виїхали в моменті на вчинення ударно-штурмових дій. Як наслідок, майже вся техніка противника була знищена ворогом. Тільки тоді батальйон «Ахіле» знищив 20 одиниць, ще 20 вивів з лади, які були протягом наступної доби допаленої.